1 вересня в Україні і, зокрема, на Закарпатті розпочали новий навчальний рік в умовах пандемії. Школярі 663 навчальних закладів загальної середньої освіти області змогли повернутися в аудиторії вперше від початку весняного жорсткого карантину. Топ-темою обговорень 1 вересня стала адаптація навчального процесу до умов карантину. Саме темі COVID-19 були присвячені перші уроки в молодших і старших класах. Таку рекомендацію педагогам дали в Міносвіти, запропонувавши розроблені спільно з ЮНІСЕФ матеріали занять для різного віку. У Міністерстві охорони здоров'я почали очікувати на сплеск захворюваності COVID-19 і не прогадали. Але про це за мить. Вже на початку вересня, як і прогнозували у Міністерстві охорони здоров'я, розпочалася друга хвиля епідемії. Вперше від початку пандемії в Україні виявили понад 3 тисячі нових випадків коронавірусу за одну добу. На той момент від початку поширення недуги в Україні підтвердили близько 150 тисяч випадків COVID-19. Тоді Міністерство охорони здоров'я змінило поділ України за рівнем епідеміологічної небезпеки. До червоної зони зарахували 37 міст та районів, серед яких і місто Чоп. Ужгород та Мукачево тоді знаходилися у помаранчевій зоні. Черги протяжністю у кілька кілометрів, півтисячі автобусів та купи сміття. Аби не допустити поширення COVID-19, восени Угорщина закрила свої кордони для іноземних жителів. Виснажені водії та пасажири, серед яких найбільша кількість закарпатці, змушені були стояти у чергах більше тижня. Наша держава потрапила до так званої червоної зони в Угорщині, з якої заборонено в'їзд іноземців. Українці мали змогу перетнути територію Угорщини транзитом за відсутності будь-яких ознак інфекції, надаючи згоду на перевірку наявності COVID-19 і маючи всі необхідні документи. Однак цей процес був довготривалим, що і зумовлювало величезні черги на кордоні. 23 вересня в Ужгороді відбулася робоча зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з міністром зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. Під час візиту відбулася передача 50 апаратів ШВЛ, наданих урядом Угорщини, для медичних закладів Закарпаття. Дмитро Кулеба та Петр Сіярто провели переговори та обговорили розвиток добросусідських відносин України та Угорщини. Міністри домовилися, що за результатами успішного проведення трьох українсько-угорських комісій з питань національних меншин, з питань освіти та з питань транскордонного співробітництва можна буде говорити про підготовку до зустрічі лідерів України та Угорщини. Сторони приділили особливу увагу посиленню міжлюдських та бізнес-контактів. Зокрема, домовилися якнайшвидше провести бізнес-форум для українських та угорських компаній під егідою зовнішньополітичних відомств. 25 вересня розпочалася дводенна робоча поїздка президента України Володимира Зеленського до Закарпатської області. Під час візиту глава держави проінспектував перебіг реконструкції автомобільного пункту пропуску на державному кордоні та ознайомився з проектом відновлення міжнародного аеропорту Ужгород. Також президент оглянув капітальний ремонт медичного закладу та ознайомився зі станом реалізації національної програми «Велике будівництво» на Закарпатті. Володимир Зеленський взяв участь у представленні проекту стратегії розвитку Закарпатської області до 2027 року та провів зустріч із представниками провідних компаній Закарпаття. Проте дводенний візит президента на Закарпатті обірвала трагічна подія, яка сколихнула всю Україну. Поблизу Чугуєва Харківської області увечері в п'ятницю 25 вересня під час заходу на посадку впав і загорівся літак повітряних сил Збройних сил України. На борту знаходилися 7 членів екіпажу та 20 курсантів Харківського національного університету повітряних сил. Усього в катастрофі загинули 26 людей. Одному курсанту, 20-річному В'ячеславу Золочевському, вдалося вижити. Президент Володимир Зеленський оголосив 26 вересня днем жалоби в Україні. 25 жовтня закарпатці обирали місцеву владу на найближчі 5 років. Українці обирали депутатів обласних, районних, сільських рад, а також селищних, сільських і міських голів. Згідно з результатами виборів, до Закарпатської обласної ради найбільшу кількість голосів виборці віддали за партію «Рідне Закарпаття». Далі «Слуга народу», блок Юлії Тимошенко, пройшли в обласну раду і партії «Європейська солідарність», КМКС, «За майбутнє», «За життя» та команда Андрія Балоги. Попри великі очікування від результатів виборів, цього року було зафіксовано
встановлено найнижчий показник голосування за часів незалежності України. Явка склала менше 37%. Низький прихід виборців на дільницях спостерігався і у Закарпатській області. Згідно з результатами електорально-поведінкового дослідження соціологічної групи, найбільш активними на місцевих виборах були люди, яким за 50 років – це 56%. Водночас молодь була менш активною. Лише 11% із тих, хто прийшли на вибори, були люди у віці від 18 до 29 років. 13 листопада уряд України на 2 тижні запровадив карантин вихідного дня, аби розірвати ланцюг заражень коронавірусом. Проте епідемічні обмеження, які стосувалися помаранчевої зони карантину, почали діяти для всіх регіонів країни. Законом передбачалося, що у вихідні дні з опівночі суботи до опівночі понеділка додатково до обмежень, введених у будні дні, заборонили діяльність закладів громадського харчування, барів, ресторанів, кафе, торгівельно-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності. Роботу суб'єктів господарювання у сфері побутового обслуговування. Також уряд заборонив роботу та діяльність спортивних залів, фітнес-центрів та басейнів. 8 грудня указом президента України головою Закарпатської ОДА призначено Анатолія Полоскова. Вручаючи службове посвідчення в офісі президента, Володимир Зеленський побажав новому очільнику Закарпатської облдержадміністрації результативної роботи на благо регіону. До призначення головою ОДА Анатолій Полосков працював на посаді директора винарні «Шато Чезай». Наприкінці листопада на Закарпатті розгорілася справжня антиугорська істерія. Все розпочалося з обшуків лідера партії КМКС Василя Брензовича Службою безпеки України. Тоді працівники СБУ провели обшуки у приміщеннях благодійних фондів, якими керує Василь Брензович. Однак представники партії угорців такі дії сприйняли ніяк інакше, як грубим втручанням у справи партії та політичним тиском. На ситуацію відреагував і міністр закордонних справ і зовнішньої торгівлі Угорщини Петер Сіярто. Політик жорстко розкритикував дії працівників СБУ і запевнив, що Угорщина має намір поскаржитися у НАТО на діяльність України щодо закарпатських угорців. На фоні масової істерії вже за кілька діб у соцмережах з'явилося аматорське відео з погрозами українським угорцям. Проте у проявах ксенофобії правоохоронці побачили іноземний слід і за цим фактом розпочали 2 кримінальні провадження. Такими подіями запам'ятався жителям Закарпаття 2020 рік. Без сумніву, він був надзвичайно багатим на різні події, як яскраві, так і сумні. Він був складним для кожного, але і не менш повчальним. Завдяки 2020-му ми навчилися цінувати. Цінувати речі, події, ситуації та найголовніше – людей, які залишилися поруч і які йдуть з нами далі у 2021 рік. Миру вашій оселі, здоров'я рідним та близьким. Нехай всі незгоди залишаються у 2020-му. А новий рік розпочинається вдало та протягом 12 місяців дарує тільки хороші ситуації та події.